фронтмен, батько двох дітей та молодіжний посол ЮНІСЕФ підрозділу Організації Об'єднаних Націй в Україні. Обов'язки останнього Тарас Тополя виконує вже півроку. Він не сидить на одному місці у головному київському офісі. Основна діяльність співака пов'язана з виступами перед молоддю, за розвиток якої і відповідальний лідер гурту «Антитіла». Як зараз пам'ятаю, перший виїзд був у Тернопіль. Це були семінари в колах. Ми починали працювати. Я так само дізнавався разом із тими людьми, які приходили на ці семінари, про Юрепорт. Його історія дружби із молодіжним фондом почалася із соціального проєкту «Юрепорт» 3 роки тому. Тарас Тополя став його амбасадором. Разом з командою волонтерів вони провели більше 100 зустрічей з молодими людьми по всій Україні. Де ми тільки не зустрічалися зі студентами, це були і фестивалі, це були і концерти, це були і зустрічі в школах, в університетах, в училищах. Географія, вся територія України від сходу до заходу, від півночі до півдня, ми розповідали, що таке Юрепорт. Юрепорт – молодіжний проект ЮНІСЕФ, що робить швидкі опитування через безкоштовні СМС, месенджери чи соціальні мережі про важливі суспільні теми для молоді. Усі, хто підписались, отримуватимуть 3 або 4 опитування щотижня. Всього у світі понад 3 мільйони юрепортерів. З них 90 тисяч – це українці. За словами Тараса, кожна зустріч приносить результати. Кожна наша зустріч – це плюс там сотня, дві, а іноді і 1000 юрепортерів, які долучаються до системи і починають проходити опитування, відповідати на них, реагувати якось. В Україні є 5 відділів або 5 програм, які працюють в різних напрямках. Це освіта, здоров'я, соціальна політика, захист прав дитини від насильства, експлуатації та інших порушень прав, а також вода, санітарія, гігієна. Зарплатню за свою посаду Тарас Тополя не отримує. Навпаки, він витрачає гроші на благочинність. Частіше допомагає людям на сході України. Із тих коштів, які заробляють гурт «Антитіла», ми по потребі віддаємо частину на різні волонтерські проекти і на допомогу тим, хто цього потребує. Це цивільне населення на сході і це військовослужбовці, яким потрібні засоби захисту. Окрім співпраці з ЮНІСЕФ, фронтмен представляє одну із цілей сталого розвитку в Україні. На презентації цілей цього року волонтера Тараса не було. Він був на сході України 5 днів, спілкуючись з людьми. Ціль номер 17 – партнерство заради сталого розвитку. На жаль, я не зміг бути присутнім на заході ООН, тому що в цей момент перебував з виїзним комітетом, з виїзним засіданням Комітету з прав людини. Світ, він будується на певних своїх механізмах, і коли декілька об'єднуються заради мети, це завжди дає кращий результат. Дитячий фонд ЮНІСЕФ також піклується про людей, що постраждали унаслідок операції Об'єднаних сил. Зокрема, ЮНІСЕФ провів дуже багато ремонтів шкіл, які постраждали від обстрілів. Також встановлював туалети у школах, зручні умови для навчання, забезпечував дітей освітніми матеріалами, книжками, канцтоварами. Також ЮНІСЕФ займається забезпеченням водопостачання, у тому числі ремонтом систем водопостачання, доставкою води там, де це потрібно, гігієною, тобто створенням умов для того, щоб там, де перебувають діти, умови були гігієнічні, було чисто. Фонд ЮНІСЕФ створив більше 60 центрів для порозуміння у Донецькій та Луганській областях. Вони розв'язують конфлікти між школярами. До волонтерства приєднується і дружина Олена Тополя, більш відома як співачка Альоша. Вони взяли участь у кампанії «Я піклуюсь про свою дитину так само, як моя дружина». Мета проєкту – привернути увагу батьків до піклування за своїми дітьми. Немає в цьому нічого страшного, а навіть навпаки. Це прикольно, це круто, коли тато долучається до виховання сина чи доньки, чи своїх дітей на рівні з дружиною і робить всі ті хатні речі, які робить дружина в паритеті. І в тому числі читає казки і робить багато-багато інших якихось речей. Кампанія «Щастя у 4 руки» створена для залучення більшої кількості чоловіків до відповідального батьківства та рівномірного розподілу домашніх обов'язків. Зірки та відомі люди допомагають нам проводити важливі кампанії та піднімати дуже важливі для суспільства питання. Адже до них дослухається дуже велика аудиторія. Молоді люди, дивлячись на таких успішних людей, як Тарас та інші зірки, вони захочуть бути схожими на них. Після 5 років військового конфлікту на сході України гуманітарну допомогу потребують 3,5 мільйона людей, з яких 60% – це жінки та діти.
Приблизно 1,5 мільйона людей були вимушені поїхати зі своїх домівок. Якщо їм не будуть допомагати, то постраждалих стане ще більше. Дмитро Лісовський, Євгеній Луговець, Київ, Вісті Надії.